На території Рівненського обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом з'явились хрести з табличками. Дата народження невідома, дата смерті – кінець 2015 року. Це не театральна постановка, а ситуація, яка вже зовсім скоро може втілитись у реальність для хворих на СНІД. Річ у тім, що вже за 3 тижні ці люди найімовірніше не отримають необхідних препаратів через зміни до постанови Кабміну, які дозволяють здійснювати 100% передоплату ліків на півроку вперед до моменту поставки. Яценюк, він підписав указ. І гроші з держави в 100% осі перерахованої фармкомпанії. Вона називається Вектор Фарма. І проблема в тому, що ця Вектор Фарма вона не перечислила гроші далі, щоб закупити ці препарати. І от вона зараз подала в суд на Мінздрав, тому що тоді долар був по одному курсу, зараз він по другому курсу. Хоча фірми-ізготовителі вони готові вже поставити препарати, якщо вони отримують гроші від цієї компанії. Та ця фармкомпанія нині не перераховує кошти, а Кабмін не вживає ніяких заходів, переконує Євген Баборикін. А ліки вже закінчуються. Якщо навіть сьогодні, буквально от сьогодні, в цю хвилину, ця компанія Вектор Фарм перечислить гроші компаніям, які виготовляють препарати, то для того, щоб цей препарат дійшов до пацієнта, треба 42 дні. 42 дні, на самом деле, це вже немало. Ну, в даній ситуації, коли не вистачає препаратів по всій Україні. Соответственно, препарати з Києва приходять в нашу Вровенську область. Якщо там не буде препаратів, у нас їх теж не буде, і у нас теж люди залишаться без лікарств. Нині на Рівненщині проживає 618 чоловік, які приймають антиретровірусну терапію. З них 250 чоловік мають ризик переривання лікування. І призведе це до трагічних наслідків, розповідає головний лікар обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом Олена Гандзюк. ВІЛ-інфекція – це хвороба за класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка без лікування призводить до смерті. Це не може призвести до смерті, це при відсутності препаратів призведе. До того ж, відсутність необхідних медичних препаратів може призвести до народження хворих дітей у мам з ВІЛ-позитивним статусом. Якщо, наприклад, зараз в нас не буде вже препаратів, ненароджені дітки, тобто вагітні мами, особливо які є ВІЛ-позитивними, перестануть вживати препарати, і це на останніх стадіях, на останніх місяцях буде загрожувати народження ВІЛ-позитивних діток, а дітки абсолютно ні в чому не винні. А ще нестача цих медикаментів може призвести до розповсюдження інфекції, адже поруч з інфікованими людьми можуть жити однією родиною і цілком здорові люди. Тому і організатори акції, і самі хворі сподіваються, що столичні чиновники звернуть увагу на їх проблему, невирішення якої загрожує смертю. Катерина Монкачі, новини Рівного.